Вчора відбулося у нас відкриття виставки Херсон, просто хроніки вишивалки, так це називається. В галереї Детенпула. Я правильно промовляю? Добре. І для нас це змога ще раз поговорити про Херсон, про який ми насправді. Ми тут зараз всі троє з Херсона. Мене звати Олена, я кураторка художньої частини проєкту, пані Наталя Бімбірайте, голова культурного центру Україна-Литва і також організації інформаційний ресурсний центр, правовий простір, а також, коротше, там отаке. І нарешті Інна Вікуцька, авторка хронік вишиванки, які почалися 24 лютого 2022 року. І які, власне, об'єднали більше 40 художників, ілюстраторів, дизайнерів з Херсона, які зараз у мене знаходяться. Ірландія, Великобританія, Польща, Німеччина. У мене навіть є художниця в Ірландії. Тобто те, що було херсонським творчим ком'юніті, спільнотою херсонською і працювало, жило і працювало в Херсоні, зараз воно по всьому світу і в Україні також в багатьох містах, і у Львові є наші, скрізь вони є. І, власне, для нас хроніки вишиванки стали тим, що нам допомогло дивитися на ситуацію в Херсоні не тільки зовні, але й зсередини. Тому що от з пані Наталією ми були вимушені виїхати 24 лютого зранку, бо інакше в нас тут не було. А Інна залишилася з родиною і своєю кішкою на ім'я Коша. Вона зірка, дуже оригінальне ім'я, до речі. З Кошею вони залишилися в Херсоні. І 24 лютого ми побачили пост. Не панікуємо. Ми вдома з Кошею вишиваємо сорочку. Це була перша дуже коротка хроніка. Потім 8 місяців, день за днем, ми слідкували за цією історією. І для мене вона стала дуже особливою. А там Кошкін, мабуть, Литвиненко, який там через суток. Він там. А, привіт. А там хто зараз? Там добре, вони там побутять, і я їх слухаю. Да. Добре. А у тебе алібі, добре. Чому це абсолютно особлива для мене була історія? І написала хроніки, які ми читали і розуміли, як воно там всередині. І це було таке дуже дивне відчуття, коли один день дуже схожий на інший, коли майже нічого не відбувається. Тому що як вчора, сьогодні вже можеш не повторювати, бо я зараз розкажу. Тому що якщо кілька тижнів ти не можеш просто вийти зі своєї квартири, то у тебе ясно, що один день схожий на інший. І оці сорочки, які вона робила, вона... Вчора, давай зараз коротко, щоб ти не повторювала те, що було вчора. А зараз та сорочка, яка надягнута на ній, вона називається вишиванка звільнення. Визволення. А всього їх було зроблено три. І першу вона почала робити як вишиванку перемоги. Тому що є таке стародавнє українське вірування, що іде чоловік на війну, наприклад. Жінка починає робити вишиванку і загадує бажання. Коли вишиванка буде завершена, збудеться бажання. Ясно, що бажання було тільки одне – перемога, звільнення нашого міста, ну і взагалі перемога. І нам було страшно реально дивитися за тим, як вона завершує цю роботу. Бо вишиванка була завершена, а перемоги не було. І тут вона починає другу, а потім вона починає третю. І от у цій сорочці, яка вишиванка визволення, вона дійсно зустріла ЗСУ.
11 листопада в Херсоні. Але сьогодні ми будемо говорити не про це, ми спробуємо залишити більше часу для того, щоб це була дійсна розмова. Окрім того, що ми попросили художників наших, які знаходяться в різних країнах, зробити ілюстрації. При тому, я їх попросила обрати зі щоденника один день, тому що якщо ти сидиш в Ірландії, у тебе абсолютно інший побут, у тебе з'являються інші проблеми, ти починаєш вже жити в іншому середовищі. Ну і думати про своє рідне місто тобі якось так відходить на другий, на третій план. І для нас це був такий процес відновлення зв'язків зі своїм містом. Люди починали читати, занурюватися туди і хоча б розуміти, що там відбувається. Але, скажу чесно, змогли не всі. Здавалося, одна наша художниця, вона знаходиться у дуже благополучній Швейцарії. Але вона сама з міста Олешки. Інший берег Дніпра вони не змогли виїхати. Одразу вони виїжджали там з 10-ї спроби, виїжджали дуже важко. І вона, коли почала, вона дійсно хотіла зробити ілюстрацію, але вона почала читати хроніки і сказала, що не може, тому що це занадто важко. У неї знову ці психологічні качелі почалися. Гойдалка, це психологічна. Вони досі не можуть про це спокійно говорити. Інна про це говорила іноді емоційно, але кожен пост закінчувався тим, що, люди, пам'ятайте, в мене немає іншої реальності, окрім тієї, в якій Україна переможе і Херсон буде вільним. І Херсон буде українським вільним. Так. Ми дивувалися цьому оптимізму. І, скажу чесно, оце є такий енергетичний вампіризм. Ми від тебе трохи підживлювалися. Ти там живила нас оцією своєю енергією. Ми зробили такий сайт, на якому є всі ці є місяці, от можна, його можна по-різному дивитися, отут є QR-код, його можна собі відсканувати і там почитати. Що таке? На заставки фотка коші. Фотка коші. А у мене не працює миша. Коша миша. А, миша працює. Коша не працює. Коша не працює. Коша миша працює. Миша працює, все може в Одесі. Так. І отут можна обрати будь-яку ілюстрацію і почитати ці хроніки з ілюстраціями херсонських авторів. Ну тут ми вже одразу пізнаємо, що це був період, коли Мікуцька почала передивлятися серіал «Пуаро». Ні, вишивальниці не дивляться серіали, вони їх слухають. Це було тоді, коли я нічого не мав. Ну, настав такий час, коли мозок відмовлявся читати книжки. Він не брав ніяку інформацію, нічого не запам'ятовувалось. І тоді я вирішила, що треба чимось його заповнити. А я одяг, я не можу сидіти в тиші. Це дуже, чомусь це для мене дуже важко. Тому фоном мені розказував Пуаро. До 13-го я не додивилась. Сезону? Не додивилась, ні. Десь на 7-му, по-моєму, я зупинилася, але... На 7-му вже Херсон звільнили. Ні. Там була ще пара історій, про які ми не могли писати, я потім розкажу, повім. І написала хроніки, звісно, під псевдонімом Анна Знахаренко. Ні, ті, хто були друзі в Фейсбуці, вони там було і на Мікуцька, вони мене знали, але рятувало те, що в паспорті в мене інше прізвище. Це третє прізвище, а видавали вони їх як Ганна Знахаренка, тому що це було прізвище моєї бабусі, дівоче прізвище моєї бабусі, і мені хотіли взяти якесь ім'я, яке має відношення до моєї родини. Це дівоче прізвище моєї бабусі, яка потім стала Ганна Мікуцька, і вона була акторка нашого театру Херсонського разом з моїм дідом. Микола Рубецький. Я просто це наугад отак ткнула і потрапила на 14 квітня. І я бачу ту кошу і бачу цей... Ото у нас називається бенкет. Так, безподобно. Ото у нас бенкет, тому що у нас сьогодні свято. Російський корабель дійшов до місця призначення. З цього приводу був бенкет. Він складався, окупація Херсон, з картошки в мундирі, копченої рибу, і пиво, яке я собі дозволила.
А коша – м'який елітний корм. Тобто, насправді, хроніки абсолютно описували такі побутові речі, до того ми ще повернемося. І це історія абсолютно суб'єктивна. І чому у нас сьогодні такі спікери? Тому що у нас є суб'єктивна дуже історія, і у нас є об'єктивна історія. От пані Наталя, мабуть, давай спробуємо з квадрокоптера трохи дати об'єктивну картину, тому що окрім всього, пані Наталя ще займається документацією військових злочинів. Добре. Ну, вітання всім, дякую, що прийшли послухати і відчути Херсон. Документуванням воєнних злочинів я почала займатися навесні. Маю до того десь 20 років правозахисного досвіду. І цим саме нелегкою цією справою почала займатися саме тому, щоб долучитися до того, аби за воєнні злочини винні були покарані. Бо непокаране зло, воно породжує інше зло і повертається. І цій орді, яка зараз воює проти України, їй, на жаль, дуже довго сходило з рук. І це якби відкриває ту картину, яка лишається під водою тривалий час. Тому що документування – це збір свідчень у людей, які стали або свідками, або жертвами злочинів. І я це роблю в рамках великого міжнародного проєкту, який називається «Розплата Україна свідчить» або англійською «Reckoning». У нас команда складається з документаторів, які є журналістами або правозахисниками українськими, а адвокати, юристи міжнародні. І тут є люди, і військові кореспонденти з величезним досвідом, дуже багатьох війн. Ми разом намагаємося таки добитися справедливості, бо це дуже важливо, в першу чергу, для України і важливо для всього світу. Херсон. І до Херсона, ну, окупація почалася 1 березня. Взагалі російські війська були вже в Херсоні 24 лютого. Але тоді вони пройшли транзитом повз місто, сподіваючись швидко взяти Миколаїв і рушити далі на Одесу. Але повернулися, вже окупація як така, місто заполонили з 1 березня, повиставляли блокпости. І ну, от з того часу почалася така тотальна неволя. Про це відчуття Інна розкаже пізніше. Ми це з Лєною теж відчули, бо перший місяць ми були в окупації, але не в Херсоні, змогли виїхати недалеко. Ми були в Станіславі, опинилися теж до кінця березня в окупації там. З перших днів, попри те, що росіяни завозили гуманітарку, намагалися її роззивати там на площах, але почалися хвилі супротиву. Ну, ви, мабуть, бачили по телевізору мітинги в Херсоні кожного тижня, не лише в Херсоні, а й в багатьох містах Херсонської області збиралися люди з українською символікою і кричали в обличчя окупантам озброєним, що вас тут не чекали, геть звідси. І це їх шокувало. Всі люди, які були учасниками тих подій, вони розповідали про те, що вони бачили страх в очах цих озброєних людей, таке спантеличення. Вони перший, другий мітинг, вони не знали, що з цим робити. Багато з них були якось в омані, вони йшли і вірили в те, що їх тут будуть зустрічати з квітами, що вони справді визволителі, так, і вони дуже здивувалися. Але не всі вони такі. Звісно, там було багато людей, військових, які прекрасно знали, куди вони йдуть і для чого вони йдуть. Ну і фактично з перших днів березня почалися полони, обшуки
в квартирах, у мешканнях переважно військових, людей, які дотичні до правоохоронних органів України. Далі журналісти хвилями пішли в арешти представників місцевого самоврядування, депутатів. Потім вони взялися за волонтерів, громадських активістів. Проти мене була теж така, ну, смішна, але доволі небезпечна кампанія. Теж в березні були місцеві колаборанти, які запустили. Я останні 20 років в публічному просторі. І в мене литовське прізвище, то воно якось, ну, так дуже незвично для наших південних країв. Добре запам'ятовуються, і досвід журналістики маю. То я там була то американською шпигункою, то литовською шпигункою, ну і так далі. А Бандершою ще була. І от такий був дисонанс. Вони ходили в деяких містах навіть з нашивками «Вежливі люди» і намагалися дуже інтелігентно і ставати в чергу в магазинах за продуктами. І в той же час вони катували наших людей. Зараз ми знаємо вже до 10 місць цих катівень, які викриті в самому Херсоні. Так. Боюся, що це ще не все, що відкрите. Таких дуже розпосюджених було, власне, десь так 5-7 під час окупації, ну, які були відомі. Що говорили люди, які потрапляли до них? Їм доставляло насолоду катувати. От я не знаю, що це за нація, важко дуже це усвідомити людським мозком, але тортури струмом, побиття, боти від нігті. Так, це обливання холодною водою на морозі, моріння голодом. Тому що вони годували в катівнях людей, бувало раз на день мискою якоїсь каші і стаканом чаю. Ну, чай – це таке умовне визначення. І все. Дехто розповідав, що було за щастя, якщо в цій камері був умивальник з водою. У нас там є таке одне місце, яке до 24 лютого відремонтували, і там такі якби умови утримання європейського рівня. Але виглядало це приблизно так, що в малих камерах, в підвальних, напівпідвальних приміщеннях по 5-6 людей, де 4 спальних місця. Ну, спальне місце – це нари, такий на стіл, без ковдр, без нічого, і, ну, хто був п'ятим або шостим, тим людям просто доводилося спати на підлозі кам'яні. Були люди, які в колишньому РОВД утримувалися, і історія однієї жінки, її тримали в коридорі між входом в чергову частину і камерою. От. Ну і можете собі теж уявити, вона там була, пробула близько 2 місяців, і далі в коридорі. Так, так. І донині вона не звільнена. Багато людей зараз вони забрали з собою при відході, і вони знаходяться в катівнях на лівому березі. Те, що ми знаємо, це там ці ділянки міліцейські, поліцейські в Каланчаку, ну, в колишніх районних центрах, в Чаплинці там, і так далі. От. Вони переведені. Доля багатьох людей, наприклад, мера Голої пристані, таких теж дуже багато. Олександра Бабіча, якого 28 березня вони забрали з кабінета. Офіційно невідома, ми знаємо, що він знаходиться в Сімферопольському СІЗО, проти нього не висунуто ніяких звинувачень, і він не зареєстрований як полонений. І от таких людей, про яких
невідомо, крім того, що вони зникли, десь близько тисячі тих, які, ну, якби, яких шукали люди, родичі, які зафіксовані хоча б у моніторингах правозахисних, але ну, яких, я повторюся, доля невідома. Мітинги проукраїнські, вони проходили до кінця березня і десь уже в 20-х числах проти людей почали застосовувати сльозогінний газ, шумові гранати, світло-шумові гранати, там гумові кулі, були жертви, були люди, яких висліджували і забирали і на мітингах, і після мітингів, їх теж доволі жорстоко били, катували, ну, але відпускали, якщо не знаходили проти них улік. А що це могло бути? Фотографії в смартфоні могли стати переконливим для них доказом якихось видуманих злочинів. От давай на цій ноті, щоб залишити час трохи. Я би перейшла ще, я оцю думку завершу. Один чоловік, йому, він каже, пощастило, що не взяв документи, бо він був учасник АТО, ну, колись, між 15-м і 20-м роком. Ішовши на мітинг, він взагалі не взяв документів. І потім його відстежували до хати, хотіли відстежити, він якби якимось чуттям відчув і повів їх, що за ним ідуть. Повів їх в інший бік, ну, його на вулиці жорстоко побили, схопили, потім рахували цілий день, але випустили, ну, бо він отаких заходів вжив. От. І він каже, я боюся подумати, якби я пішов просто до своєї квартири, де було все, документи, форма, фотографії і тому подібне. Я би хотіла два слова буквально сказати про Херсон тепер, бо це теж дуже важливо. Те, що ми бачимо по телебаченню, так, він Херсон майже кожного дня в новинах, але це не дає відчуття того, що відбувається. Я сьогодні говорила з друзями, які лишаються в Херсоні, і тут важливо розуміти, що там. Постійні обстріли, вони так продовжуються, і ми поки говорили, обстріли були. Людей багато виїжджає, але багато і лишається, і переважно лишаються літні люди, або ті люди, які маломобільні, і у яких там є проблеми з виїздами. Ну і лишаються ті, хто вважають своєю відповідальністю лишатися, щоб ці люди вижили. Так, і от жінка, з якою я говорила, там теж, до речі, ціла історія, вона чудом лишилася в живих, її не забрали. Ну, окремо, якщо буде час, я про це розповім. А що важливого, на жаль, маю сказати, що влада міста Херсона, м'яко кажучи, дуже погано працює, і тому все добре, що відбувається в місті, це за допомоги волонтерів, які і продукти харчування розвозять цільовим методом адресно, тому що, може, ви знаєте, ну, волонтерка загинула одна в грудні, коли вона 15 грудня, коли роздавали місцевий Червоний Хрест, Херсонський, в пункті роздачі продукти харчування, туди був прильот, як мені здається, він скоригований. І тоді було прийнято рішення не збирати людей в одному місці багато, і тому таким чином розвозять адресно. Є цілі квартали, будівлі, де електричні плити. І от уявіть собі, 9-поверхівка, де люди лишаються жити, світла немає, і окрім того, що немає тепла, світла, ще й приготувати їжу теж неможливо. Вони вимушені якимось чином готувати їжу на вулиці. Добре, якщо є там буржуйка, ну, чи якісь такі приспособи. А до генераторів літні люди не доходять, бо їх теж дуже мало. І це не рятує, ну, якби повністю всіх. Я вже не кажу про околиці і про ті населені пункти, які поряд з Херсоном. І з важливого, що за... Тут, це я, ти мене не припинив.
що зараз дуже важливо для херсонців і для виживання такі банальні речі, як свічки, ліхтарики, буржуйки, ковдри, та теплі речі, там шкарпетки, памперси для дорослих. Це величезний дефіцит. Ну, уявіть, якщо людина прикута до ліжка і немає води в достатній кількості, то яким чином всі ці процеси життєдіяльності відбуваються? І ще буквально пару слів про те, яким, це теж дуже важливо, я це трошки упустила, яким місто лишили орки, коли вони пішли. Напередодні вони вивезли фактично усе медобладнання, дорогоцінне, а його було багато з медичних закладів. Вони вивезли всі швидкі машини швидкої допомоги і пожежні машини, багато комунального транспорту, яке вони не могли її вивезти, вони просто тупо нищили. Світла, зв'язку, у мене мама теж всю окупацію пробула в Херсоні, я це знаю ще і, ну, якби суб'єктивно. Останній тиждень не було, ну, з кінця жовтня. 6 листопада світла не було ніде. Не в якому. А зв'язку ще раніше. Води теж на початку листопада не стало. І от все місто без води, без світла, без нічого. Воду люди брали з Дніпра. І орки з лівого берега деякі розважалися, просто стріляли по тих людях, які приходили набирати воду. Це отакі, ну, це те, що дає просто відчуття трохи того, що там відбувалося в 21 столітті. Це дуже, дуже такі важливі моменти. І я коли на цьому закінчую, я сама була 18 листопада в місті після 24 лютого, то мене вразили бігборди, які ще лишилися, багато з них вже були такі подряпані. Бо наші ходили сапками дряпали. Так, бігборди російські, Херсон – город руської слави, Росія тут навсегда, там, що там, ну, портрети Катерини II, Потьомкіна, Суворова і оці всі, всі напис. Суворова, яких він ніколи не казав. Так. Єдине позитивного, що вони для нас зробили, вони з собою прихопили пам'ятники своїх посипак. Тобто бюст Суворова, Грицька Нечоси, так, Ушакова видуманого і там ще деяких персонажей. Отут вони нам полегшили трошки. Зробили нашу роботу. Дякую. Я просто хотіла там вклинитися. Інна, якщо б у тебе в телефоні знайшли те, що ти писала, то тебе тут не було. Скажи, у тебе було два телефони, чи ти видаляв? Три телефони. У мене було три телефони. На одному була дві українські сімки і російська. Значить, російську придбала для того, щоб був зв'язок з родиною, з мамою, яка на іншому краї міста. І інтернет, який був слабенький, але він все ж таки був. Кинути писати я не мала права, я це вже зрозуміла, тому що якщо не з'являвся пост, народ писав особисті, де ти, що ти, чи ти жива, чи ти здорова, і зразу мені було зрозуміло, що, ну, я не можу це кинути. А переїхала в іншу хату коли? Коли ти була вимушена поміняти житло? В липні. В липні. Так. А до того сиділа? Сиділа в своїй. З орками під балконом. Ті, хто читали хроники, вони знають. Телефону було три, в місто я виходила з телефоном, в якому була кацапська сімка. Я на нього, там є цикл такий, де є фотографії міста. Я виходила і фотографувала просто своє місто. Бачили це, орки бачили, як це, я це робила, але, на щастя, нічого не було. Я приходила додому, перекидала з одного телефону до іншого фотографії, включала інтернет і тоді писала ті пости. Згадай, як ми писали хроники активізму. Ну, я голосові повідомлення, а я розшифровувала. Так, я записувала голосові повідомлення чоловікові Олени. Він перекидав зі свого телефону їй,
Я, а що ти це робила? Я удаляла переписку свою, щоб якби я удалила, ну не удалила, вона б висіла, і вон, ну якщо б завжди. А що ти мені а це не збирало? Ну, а я не знаю, чому ми почали з ним це робити. І він написав, і вони перекали, а вона потім розшифровувала оті там самки та личинки, оці всі ті історії, які написані мною, але в іншому жанрі трошки. Тобто були хроніки, які просто описували таке повсякденне життя Інни і міста, а ще вона нам розказувала історії, які ми теж записували. І коли я зранку просто так відкриваю, а там пост має 2 мільйони переглядів і 90 тисяч репостів, я думаю, ти проснулась знаменитою. От, але добре, щоб то ніхто не знав, що це мої тексти. Оскільки, знаєш, коли проходять такі зустрічі, то треба говорити те, що люди не можуть прочитати. Я тобі попрошу. Оту страшну історію. Є речі, які навіть тоді, навіть під псевдонімом, і написати не могла. І от одну таку історію вона розповіла мені сьогодні зранку. Я її зараз ще раз хочу. Ні, ну, до речі, ця історія була написана в хроніках, але вже після визволення я обіцяла, що буде декілька таких історій особистих, і це була історія, яка я інтригу викинула, написала, що я вам розповім історію про гранатомет. Ті, хто читали хроніки після визволення Херсону, хто стежить за моєю сторінкою і зараз, вони цю історію знають. Історія це стосувалася моєї родини, моєї дочки і зятя, які винаймали житло в Херсоні. Жили вони в цьому будинку десь рік до початку війни, але з хозяями, господарями, вони домовились про те, що чердак та сарай – це місце хазяйське, там хазяйські речі, вони туди не заходять. Але там є дрова, якщо їм потрібно, можна зайти взяти. Ну, дрова були не потрібні, і діти мої в цю будівлю не заходили. Той сарай. А я така противна мама, і те ще, мабуть, противна. Я капала на мозок свого зятю і казала, що ну мені дуже це був вересень, 8 місяць окупації. І я йому казала, що купи генератор. Я ото капала йому на мозок, купи генератор. Нарешті Сашко, в мене дочка Саша і зять Саша, і сват Саша, і кум, ну в общем, Саша. І лікарю Коша Саша, ну в общем, да. Плюнь і Саша. І вони купляють, значить, генератор, подзвонили, кажуть, мама, ми їдемо по генератор, все, не дзвонять, нема, я набираю, кажу, що ви там, як, дочка каже, мама, у нас таке легке еротичне путешествие, ми трохи зайняті, приходь до нас десь за годину, але беріть тільки кацапський телефон, а якщо можеш, вийди взагалі, ну, без телефону. Думаю, господи, що могло таке трапити, живуть вони десь. У півгодини пішки я приходжу до них, а вони мені розказують, чим ми таким були зайняті. Ну, я така мама весела. А дочка бліда, як стіна, вона бліда, розказує, значить, що вони купили генератор і вирішили поставити його в сарай. Занесли в той сарай, включили світло вперше за півтора роки. Зайшли в той сарай, включили світло. І там під стелею, значить, були граблі. І моя дитина каже, ой, хтось такий розумний, граблі якийсь причепив, який молодець. А потім дивиться, там такий тубус зелененький, вона, ой, що це, гранатомет? Ну, думала, що вона пошуткувала. Зять піднімає очі, бачить і каже, так, РПР-22. Вона перелякана, значить, що? А за тиждень до цього на сусідній вулиці були похатинні обшуки. Орки ходили, заходили в кожну хатину. І вивертали все. По будівлі дома, сарай, все. Що... А тоді вже партизанів шукали? Вони шукали з першого дня. І, значить, моя дитина, яка, значить, не знає, що робити, телефонувати мені вона не може, бо мама ж пише. І мама ж, ну, як вона каже, пришелепувати трошки. Вона не знає, що робити. Вони розуміють, що закопувати це в саду не можна, ну, бо свіже щось копання якесь визове підозру. В них є автівка, вони, значить, збирають якісь
лайно, лайно і котяче, ошпі, все витряхують в пакети здоровезні чорні для мусора, запихують туди той тубус, закидають якимсь гілям і кладуть в багажник і їдуть шукати місто, де це можна викинути. Саме в цей час я їй телефонувала. І саме цю пригоду вона назвала моє велике еротична пригода. А скільки було в Херсоні блокпостів? Тому що коли ти кажеш, що їздили по місту, шукали, де викинути. На той час 4. 4 було. Але вони знали, де вони стоять. Була проблема не в тому, щоб проїхати блокпости. Могли зупинити автівку, як колись мого зятя зупинили на сусідній вулиці. Бо що він там, у нього була... А що він там їздить? Ні, вони там захватили будинок, в якому жив відомий адвокат, і вони його зайняли і жили там, а він чомусь вирішив мимо приїхати, подруга. І вони, ну, знайшли вони місце, де вони це виконали, мусорні баки якісь приїхали, заплітався язик в них, коли вони мені це розповіли. Я зрозуміла, що в один момент я могла втратити дочку і зятя, бо якщо в них би знайшли цей гранатомет, відстріляний, кого б це хвилювало? Нікого. Вони зателефонували, а їх господарі помешкання живуть у Львові. Вони зателефонували хазяїну там через месенджери і питають: Сашко, ти, а хазяїн теж Сашко. Чи ти нічого не хочеш нам розповісти? Нічого цікавого в тебе у сараї нема. Ну, а що, ви щось там знайшли? Ну, там тубус був такий. Ну що тут такого? 8 місяць окупації. Людина знає, що діти живуть в його помешканні. Чому ти не попередив? Перший день окупації, ти ж знав, що воно в тебе там лежить. А це він колись там воював у Афганістані, чи десь він ще був, на якісь гарячих точках, і це він привіз як трофей, сувенірчик. Сувенір, який мог коштувати життя моїм дітям. А через тиждень? А через 4 дні з обшуком прийшли до них. Так. Да. Яка така матуся? Теща противна. Таких історій було дуже багато. І зараз намагатися згадати, це буде мій монолог один на дві. З людьми. А ми можемо. Ні, ми будемо писати. А розповідати пані Інна може довго і красиво, тому що вона професійний екскурсовод. Один з найкращих, а може й найкращий по Херсонщині. Її коньок – це кімбурська коса. На яку де вона... хто там був? Ну, де хто там був. І ми все чекаємо, коли ж її теж звільнять, але на Кімбурні зараз важкувато. Важкувато наше. Кімбурн, на жаль, дуже в важкому стані. Це завжди була стратегічна точка при любій війні. І... Я наступила на тему, про яку ти можеш розповідати 3 години. Це буде коротко. Так, 100, а коротко, добре. Так, добре. На Кімбурні річ в тому, що на Кімбурні всього 3 населених пункти, 65 квадратних кілометрів площа, і ці 3 населених пункти мали на початок війни 1200-1300 людей. Тобто десь 300-400 людин проживаючих в кожному селі. На сьогоднішній день він окупований вже давно, лишилося десь 80 людей в кожному селі, і саме найстрашніше для них, бо я з ними на зв'язку, бо в мене там багато друзів, і вони читали все теж ці хроники і казали, ми раді, що ти кажеш правду. Так от їхня проблема і біда в тому, що ті, хто лишився на Кімбурні, міські власті Миколаєва вважають зрадниками. Ті, хто читали мої хроніки, пам'ятають таку фразу, коли мені сказали, що в Херсоні, я російською, тому що щоденник був російською, і там і написали мені російською, в Херсоні осталось одно отребіє. І я в посту написала, поздравте мене, я одно із них. Це відноставлення до людей, які лишилися в окупації, ну, мене, ну, бісило, це нічого не сказав.
І зараз в такому стані 80 людей в селі Васильівка, 70 людей в селі Покровське, 70 або 75 в селі Покровське, там два такі села. Хлопці, які мали там КАМАЗи, газони 66-ті, в Катівні вже були, деяких відпустили, деяких ми не знаємо. Виїжджати, це ж півостров, виїхати можна до Миколаєва тільки водою. До Херсона через блокпости з лівого берега на правий вже нема дороги ніякої. І коли влада Миколаєва каже, що це зрадники, сказати, що в мене болить душа, серце, я це нічого не сказав. Вони спалили всі ліси, які там були, орки. Вони вбили, там був верблюд, як достопримічає, вони Борюсю вбили. Так. Коники, не знаю, вони приходили голодні до Покровки, були живі ще в жовтні. Що зараз з ними, я не знаю. Це така важка історія. Ну, і вони мені телефонують і кричать. Ну, до речі, я жаворонок, я лягаю спати десь у 9. Але коли в 12 дзвонить Кімбер, я знімаю слухавку. Це може бути просто, людина може просити, просто поговори зі мною. Просто поговори. І ці розмови дляться годинами. Але ти розумієш, знаходячи, коли я сама відчувала окупацію на собі, на своїй шкурі, я розмовляю з людьми, які знаходяться зараз там. Я дуже щаслива, що хоч іноді в них є зв'язок, і я, може, для них це єдина соломинка із світом, коли вони можуть мені розповісти правду, ту, яка вона є. А я, в свою чергу, розповідаю ту правду журналістам міжнародним, які виходять зі мною на зв'язок. І я розповідаю їм про біду лівого берега та Кінбурна. Хоча Кінбурн – це Миколаївська область, не Херсонська. Але там теж живі люди. Але там теж трагедії, історії, ну, жахливі, просто жахливі. Ну, на такому ти закінчила, я не знаю тепер, як вирулювати. Та, на якому? Це, в моїй голові немає іншої реальності, крім тої, що Україна переможе. У вашій голові повинно бути те ж саме. Якщо в нашій душі, в нашому серці, в нашій голові немає віри, перемогти буде дуже важко. Але переможемо. Я маю цю надію, я в цьому впевнена з першого дня. Так, як я була впевнена в тому, що Херсон буде звільнений. А яка у тебе зараз вишиванка? Що ти зараз робиш? Я Наталю перебила, Наталя. Я роблю, я вже вишила. А там дівчата, які слідкують і знають, що я роблю. Одеська сорочка, одеська вишиванка. До речі, те нарешті я можу робити сорочки на полотні, на домотканому полотні. Українськими швами, саме тими швами, якими вишивали наші прабабусі, бо хрестик – це не українське шитво. Хрестик прийшов до нас десь в середині 19 століття. Так, а до цього ми шили лічильною гладдю, ми шили там, робили цікаві пухлики. І саме така сорочка зараз вже вишита, але не зібрана. Це сорочка для моєї дочки. Вона такого ляного кольору, а вишита зеленим чомусь. І я хотіла вишити іншим кольором, але це теж була цікава історія. Не було ниток таких, як мені потрібно, ні в окупованому персоні. На цю сорочку ми шукали нитки по всьому місту. І не було ниток вже в визволеному Херсоні. Ну, ніхто б їх не завозив, бо це... Волонтери ниток не завозили. Волонтери ниток не завозили. Але в мене є подруга, яка слідкувала за сорочками, і вона, коли визволили Херсон і почала працювати делівері та нова пошта, вона сказала, єдине, що я для вас можу зробити і хочу зробити, купити вам ниток і переслати. Скажіть, які? Я їй кажу, що ну, нема, інтернета нема, якщо, бо світла нема. І коли ти ловиш той інтернет, той сигнал, ну, в общем, якось ми з ним, як я їй кажу, я не можу вам дати каталог,
і назвати номери не то, тому що я не відкрию його, не витягну інтернет. Я можу вам сказати, як називає фірму, як називається. І ви бачили фотку тієї сорочки, яку я хотіла робити. Підберіть на свій смак. І дівчина підбирає на свій смак, воно трошечки не те, що я хотіла, але ну, маємо, що маємо. Вона присилає там десь вдвічі більше литок, чи мені було потрібно. Дає, що докладає туди червоний і чорний, і пише, що це на всяк випадок, бо червоний і чорний – це основні зараз наші кольори. І ще цвіта, вона пише, ну, екрю, вам же ж потрібно, цвіт екрю. Він мені був не потрібен тоді, але зараз я розумію, нащо він мені. Я їм зберу ту сорочку дочкину, так як збирали. А що таке колір екрю? Скажи людською. Це людською, ну такий кава з молоком, де більше молока. Лате. Ну, можливо. Як я? Слонова кістка, що ну, слонова кістка світліша. Так, вона світліша. Ще до того. Так, так, так. І тому зараз я маю от повернутися до Одеси, в яку я виїхала після вже визволення Херсону. І зібрати цю сорочку для дочки. Наталя, ми тебе перебили. Ну, в тій такій не дуже позитивній ноті згадалося про такий термін херсонський феномен. В чому феномен херсонців, як вони так вистояли. Тому що оці всі були натяки, наїзди, що ті, що лишаються, вони там... Да, ну, не праві, ледь не зрадники. А я була виїхала, і, звісно, я з такою думкою не погоджувалася, тому що в кожної людини своя особиста історія, яку ми не знаємо, і свої причини лишатися. Ну і тим паче, що я теж опустила, жодного зеленого коридору не було за весь час окупації, тобто офіційного коридору, щоб люди могли евакуюватися, не було зроблено, тому що російський бік цього не давав. Вони розстрілювали ці цивільні машини, і, на жаль, є багато загиблих серед волонтерів, серед тих людей, які евакуювалися, бо всі евакуювалися на свій страх і ризик. І весь процес евакуації він відбувався волонтерами. Ну, хто такі волонтери? Це люди, які вирішили, що вони це хочуть робити і будуть робити. І спочатку волонтери вивозили своїми машинами за свій кошт, були такі ініціативи, їх було кілька, була черга там на місяць-два вперед, бажаючих було набагато більше, ніж можливостей. І отак на ризик вони це вивозили. Потім поверталися, ну потім доєднувалися люди і залучали кошти з міжнародних джерел, але щоб для людей, для херсонців зберегти безкоштовний виїзд. Тобто зелених коридорів не було, хоча за міжнародними конвенціями. І це теж, до речі, воєнний злочин, тому що міжнародні конвенції зобов'язують окупанта забезпечити людей всім необхідним і в тому числі не перешкоджати виїзду вільному. Тому виїздів не було. І люди от лишалися, багато людей, багато просто на переконання, я не могла переконати свою маму ніяк виїхати. От вона казала, чого це я зі своєї хати мушу виїздити. І все. Ну, я мала це рішення її поважати, хоча я собі місця не знаходила. І я вже не кажу про тих, у кого були люди з онкологією, там батьки і діти лишалися, бо немає, які не транспортабельні, і таких, у кого діти з інвалідністю, а вивозити дітей з інвалідністю не було можливості, бо не було спеціального транспорту. І в цій ситуації ще й був опір, тому що мітингами не закінчився опір. Мітинги так припинилися, люди не перестали виходити, ну бо це виходити просто на обід. На смерть. А життя – це найвища цінність. І тоді почався такий тихий супротив. Тобто з'являлися жовті стрічки, жовто-блакитні на деревах, малюнки, листівки.
Якутська писала свої хроніки. Це теж, до речі. І оті історії. І оті про самопалічину. І робила вишиванку. І от іще, я з одним правозахисником, який весь час Дементій Білий, можливо, його хто знає, говорила після визволення. Ми всі теж, він провів в окупації весь час і нині там лишається. І я в нього питала, слухай, ну ти відома людина, як тебе не загребли? Він мені такі цікаві речі розказував. Каже, знаєш, я перечитав напередодні «Архіпелаг ГУЛАГ» Солженіцина. І чи з початком окупації. І зробив для себе цікаві висновки. Бо раніше, коли читав, і зараз, коли прочитав, ну по-різному зовсім сприймається. І зрозумів, що їхня поведінка НКВД, вона залишилася. Вони нічого ж не змінили, вони по тих рельсах і їдуть. І я так вирахував, що якби та хвиля арештів, до якої категорії я відношуся, вона не на самому початку, то в мене трохи там є часу. Ну і потім і так спокійно, ну якби тут ще головне було не панікувати. Бо паніка, вона не додає користі. І так, якби ці явочні квартири, бо йому там друзі багато полишали квартири, і він в кількох квартирах жив одночасно, там десь годував тварин, десь поливав квіти і так далі. Але що цікаво було, ну, ясно, що він казав, я не ходив центральними вулицями, тут добре знає місто і вибудовував маршрути, коли треба було пересуватися, таким чином, щоб не нариватися на блокпости і на них не нариватися. І, але, каже, знаєш, на вулицях мене люди впізнавали. Ну, він теж журналіст, економічна особа. Люди мене зустрічали, ми віталися, ну так, радісно віталися, але, каже, ніхто не здав. От за весь час ніхто не здав. І оце є, ну якби, це про херсонців, це про дух. Я знаю, що колись давно там я їздила і, ну є такий, навіть я чула, вислови у людей Західної України про південь України, що там москалі і москальські погляди. І навіть в 2014 році я була тоді ще волонтеркою і допомагала військовим. І були хлопці, ну, мобілізовані з Хмельницької області, один підрозділ, ми їм там сильно допомагали. Там була ситуація, коротше, їхали вони вгинічись, да, і на колоною. І саме ці хлопці були на автівці в військовій і везли гармату на відділення, 11 людей. Гармата була 1953 року випуску. В неї гума вистрілила, колесо. Ну і вона перекосилася, і ми далі їхати не могли. І там вже другу добу кукарікали. Ну, нас викликали, ми приїхали, а вони так якось не дуже говіркі були. Ну, потім ми розговорилися, і я питаю, а що таке, хлопці, чого ви, ну, тут сиділи, нікуди не зверталися якось, місцеві нас викликали, бо повна машина патрульних снарядів була, ми просто боялися. А ми кажуть, та знаєте, от у нас був острах. Бо ми не знали, як тут взагалі до нас ставляться. Це в Україні, 14-й рік. І ми, ну, бо таке було розуміння, що південь, ну, більше такий, да, москальський край. І тому ми боялися, що там можуть бути якісь диверсії, там, побити нас можуть, тому подібне. Так що, от було і таке ставлення. Було ставлення, що ото справжня Україна, то західна. Я хочу сказати, що ні, що дух український на півдні, ну, не менш стійкий. І, ну, і, власне, херсонці зараз просто якби дуже яскраві такі, да, оцими особливо протестами. Ну, це єдиний обласний центр, який був окупований в Україні.
і який проявив свою позицію проукраїнську. Але з 14-го року просто згадалося, я на цьому закінчу, це позитивне. Саме херсонці і волонтери не дали тоді, в 14-му, окупувати Південь. Тому що такі звичайні люди, от як ми, там, ночували в будівлі обласної адміністрації, коли ми дізналися, що це в Криму зелені чоловічки і типу самооборона волевиявлення виявила і запросила їх захищати. А в Херсоні і в Миколаєві, до речі, тоді були ці такі загони самооборони по місту, і небезпека була і тоді, бо в місті було дуже багато цих людей, чоловіків спортивного складу з такими сумками. Всі квартири були зняті, тому що ріелтори навіть відмічали, що дуже здорожчало житло орендоване. Пані Наталя, вам треба Антону дати слово. А я ж не знала. Ні, ну так мишка. А давайте, ні, ну просто ти маєш розказати загалом. Ми херсонці тільки одна маленька частина великого калейдоскопу, а потім ми повернемося і ви нас ще попитаєте, якщо вам буде це цікаво. Давай, тобі теж красива шапочка. Дякую. Теж ви додавали там цю картину. Ми наряжалися. Так, всім привіт. Я спробую досить швидко розказати. Мене звати Антон, я з Харкова, я художник і куратор. І в 19-му році я і моя сокураторка Настя Хлистова, ми купили гараж. В нас був дуже такий, да, я взагалі тему поміняв. Ну, у нас була така ділема, купити машину чи купити гараж. Ми ніяк не могли обрати, оскільки ми такі були свідомі, я сподіваюся, залишились свідомими людьми, то ми вирішили, що чим ми будемо займати місце десь там навколо будинку, паркувати свою машину, заважати всім приїжджати, то треба почати з гаража, щоб вже коли ось. І якось цей вибір був настільки якось узгоджений, але чомусь ми не подумали про те, що коли ми купимо гараж, у нас не залишиться грошей на машину. Була така інфантильна якась покупка. І коли ми це з'ясували, то ми зрозуміли, що нам потрібно ж тепер його якось використовувати. Оскільки я художник, а Настя кураторка, то ми дуже довго думали, що повинно бути в цьому гаражі. Але мені здається, коли ось в такій компанії ви придумуєте якийсь бізнес-план, то напевно у вас нічого не вийде, окрім галереї. Ну, в нас так і трапилось. Ми перебрали магазин, кав'ярню, здати цей гараж, але зупинилися на тому, що це буде така галерея для наших друзів, які будуть туди приходити і фотографувати свої роботи. Але щось пішло не по плану, і з'ясувалося, що... Вибачайте. І з'ясувалося, що в Харкові та і у всій Україні є незайнята ніша. Це простори для молодих художників і художниць, які саме на самому початку кар'єри. Тому що в нас є багато вузів, є багато академій, які займаються освітою. А потім вже професійні якісь галереї, професійні організації, які вже хочуть художника чи художницю з досвідом. І до нас почали звертатися люди і казати: ой, класно, давайте ми у вас щось зробимо. У цих людей не було ніякого досвіду, але було шалене бажання щось зробити.
І так, ось в такому форматі, просто в гаражі з ремонтом за там буквально 2000 гривень. Все, що ми зібрали на той час грошей за самофінансування, ми почали пропонувати людям щось в нас зробити. І це було дуже цікаво, тому що до нас приходили люди з освітою, які не вміли робити виставки, але вміли робити роботи. У нас були люди без освіти, які вміли робити щось руками, але не могли сформулювати думку. І ми чомусь, я не знаю чому, я от зараз намагався придумати чому, але я не знайшов собі відповідь. Ми взяли чомусь на себе таку відповідальність допомагати людям зробити свої перші виставки, чи другі виставки, чи там якусь експериментальну виставку для дорослих художників. Це теж дуже цікава така ніша, тому що є сталі художники і художниці, в яких вже вироблений стиль, і всі хочуть їх основний проєкт, їх основне бачення. А якщо людина, наприклад, займалася живописом, а тут вона вирішила, що вона хоче зробити NFT, то ну, якось в неї це не дуже виходить. І таким художникам ми теж якось давали майданчик. Тобто, звичайний гараж. Єдине, це що, якщо була б тут зараз Настя, вона би звернула вашу увагу на світло. Ми зробили професійне світло в гаражі. В нас була шикарна дімерна станція. Ми її дуже пишалися. Дімерна станція — це коли кожен окремий світильничок можна було реагувати, як він світить, якою інтенсивністю, яким кольором. Шикарна вообще штука. От. Це, мені здається, єдине, що професійно було всі задумці і всьому приміщенні. Але ми, це лише частина, я буду робити отак. Це частина спільноти, яка зібралася за 2 роки. Це наш другий день народження. І це люди, які просто приходили. Я не знаю, чому це для них було цікаво, чому їм хотілося приходити в гараж. Але вони приходили, і приходили як волонтери, художники, художниці, музиканти, програмісти. І це було для нас дуже довго питанням, що ми та думали, що ми сучасним мистецтвом займаємось. А з'ясували, що ми просто надаємо простір, і що люди до нас приходять саме за атмосферою і простором з тими правилами, які ми собі придумали. І за 2,5 роки ми ось тут трішки поробили всяких маленьких виставок. Ми робили подкасти, виставляли перші виставки, вже дорослих художників виставляли. Зробили клумбу, прибирали навколо нашого гаража в парку, запрошували, влаштовували вечірки для собак, грали в ігри, які люди самі робили з нашої спільноти. До нас приїжджали резиденти і жили в нас вдома і працювали в гаражі. І це, ну, чомусь ми вирішили, що людям це буде потрібно. Після повномасштабного вторгнення ми поїхали з Харкова. Поїхали по 2 причинах. Перше, було дуже страшно. Ми зрозуміли, що як люди, які займаються культурою, ми, на жаль, нічого там не можемо зробити. Було дуже страшно, треба було вивезти всю родину. І ми поїхали. А друга причина, як це я сформулював для себе, може це виправдання, може ні, що
всі діячі культури, вони також поїхали. І будь-яка наша праця саме в культурі просто заради себе, тому що нам все цікаво робити, без людей вона, на жаль, не працює. Що у будь-якого мистецтва повинен бути глядач, у будь-якого простору повинні бути відвідувачі. І ми в гаражі кожен раз відкривали виставку такими словами, що дякуємо, що приходите, ми існуємо, доки ви до нас ходите. Тобто для нас це була якоюсь основною штукою. Ось. І коли ми вже більш-менш якось опинилися в безпеці, ми почали думати, що ми можемо зробити. І оці, така коротка моя історія, вона сформулювала для нас якесь завдання, що ми повинні підтримати організації, які збирають навколо себе людей, тому що без людей ці організації не існують. А так само ми розуміємо, що більшість самоорганізованих якихось речей – це просто добра воля людей, які взяли на себе якусь відповідальність. Чомусь. Ці люди вирішили, що вони візьмуть на себе відповідальність за якусь спільноту, чи групу людей, чи якусь нішу. І будуть цим займатися абсолютно безкоштовно. Може і за гроші, але ну, це кушать-то всі хочуть. Але це така абсолютна якась історія про волонтерство, так чи інакше. І ми придумали таку систему, що ми беремо організації і ком'юніті, які зараз не можуть функціонувати, тому що чи вони поїхали, чи вони залишились без приміщення, чи їх спільнота роз'їхалась. І шукаємо дуже схожі організації, ком'юніті, ті, які можуть функціонувати зараз більш-менш стабільно, і влаштовуємо такий обмін, що люди, які втратили можливість працювати, становляться резидентами тих організацій людей, які можуть. І так, наприклад, перша виставка проєкту «Вівінг» була виставка «Депо 1259». Це галерея в квартирі з Києва. Виставка «Депота» була в 31 «Артспейс». Це простір у Львові на вулиці Заводській, 31. Всім раджу. Депот не працює в Києві, тому що це галерея в квартирі, вони на останньому поверсі, і їм дуже не пощастило з локацією, вони знаходяться біля якогось заводу. Ось. І вони вирішили, що доки йде війна, то вони не будуть на себе брати таку відповідальність. Тому кураторка депота Тамара Турлюн, вона от зібрала художників зі своєї спільноти, і ми показали їх в 31 «Артспейс». Наступний проєкт – це була проєкт культурної географії. Це така громадська організація, яка збирає навколо себе різних людей, які займаються і волонтерством, і мистецтвом, і архітектурою, і дизайном. Ось. І вони минулого року робили зін «Несправжня робота». «Несправжня робота» — це, мені здається, він, до речі, може є в мистецькому центрі, може немає. «Несправжня робота»? Ну, може і є. Ну, він точно є в Берлінері. Це фотомайстерня біля Дзиї. Це зробили ребята, які приїхали з Одеси. І ви можете до них приходити і за якийсь мінімальний донат друкувати фотографії. І вони вас навчать фотографувати і друкувати зіни. І мені дуже подобається, що ми взяли організацію, яка займається зінами по всій Україні, і привезли в схожу організацію, яка займається зінами і фотографією у Львові. Потім був гараж в Вінниці.
ми представляли своє ком'юніті в просторі Піч, і це дуже круті ребята. Всім, хто будуть в Вінниці, я раджу з ними познайомитися. Це ребята просто, які займаються усім. Вони влаштовують концерти, вони роблять виставки, вони можуть співпрацювати з міською адміністрацією. І мені дуже смішно завжди за цим спостерігати, тому що там такі хіпі, які приходять і такі, а ми були у мера і, как би, і домовились розмалювати якусь арку в місті. Ну, і це просто фантастичні люди. Ось. Потім галерея Нієта Дрьош із Лисичанська робили презентацію свого, це презентація зіну, але для мене це велика аналітична робота насправді, і представляли його у просторі, у міжкімнатному просторі у Львові. У міжкімнатного простора, на жаль, немає адреси в вільному доступі, але попитайте у людей, всім раджу сходити і познайомитись, і це такий буде цікавий квест для вас. Ось. І всім раджу підписатися в інстаграмі, чи, мені здається, в будь-якій соціальній мережі на галерею Нієта Дрьош. У них нещодавно вийшов онлайн-зін, де вони збирають розповіді художників про війну з усієї України. І мені здається, це досить перекликається з тим, що сьогодні розповідали. Ось. І можна подивитися і порівняти, як різні куратори, різні спільноти взагалі бачать дуже схожу тему. Історію. Ось. Ну і хроніки вишиванки – це спільнота та тему, проєкт та тему, який з Херсона. І вони, їх приймає в себе галерея Дитинпула. І це мені дуже подобається, тому що і та тема Дитинпула, я не знаю, чи можу я так казати, чи ні, але це такі вже титани самоорганізації в Україні, яким вже дуже багато років, вони вже багато всього напрацювали, тому я просто раджу слідкувати за їхньою діяльністю, тому що я навіть не можу відокремити якоїсь основної їх. А тому, що у нас покоління змінюються. Ти ж розумієш, що як самоорганізована спільнота, у нас зараз отут присутній Андрій Літвиненко, який вже відомий документаліст. І ну, то було перше покоління тотемівців. Потім було друге, третє, четверте, зараз, мабуть, п'яте щось почнеться. Ну, тобто чудово, це... що ви можете передавати? Ну, право ми, що можемо, а вам окремо подяка за цю афішу, тому що я її коли побачила, ну я реально, ви настільки круто це ваш дизайнер відчув, те, що хотілося, я коли говорила по телефону, ну у нас буде про вишиванки, якщо там будуть якісь хрестики, буде добре. І коли ми побачили ті хрестики, які перетворюються на протитанкові оці захисні історії, це сильно, це сильно. Дякую. Так що ось такий проєкт Вівінг. Нас залишили ще дві події у Львові. Я їх поки не анонсую, але якщо ви підпишетесь на гараж в інстаграмі, ставите лайки, підписуйтесь. Лайки. А завжди кажуть, показують на екрані, отам підписуйтесь. А в нас є YouTube, але там лише одне відео, тому якщо так, то підписуйтесь там і в YouTube. Дивіться його 30 разів і накручуйте просмотр. Ну, якщо вам лінки, то ми будемо вдячні. Фоново заставити. От, і так що... І це мені дуже подобається цей проект. Я тут взагалі нічого не вирішую. Ось, і мені подобається, що такі активні спільноти є в Україні, які погоджуються зробити будь-яку авантюру за місяць, а може і менше. Ось. Ти 8 місяців писала, сиди. Половина. От.
А вам дуже дякую, що ви прийшли на цю презентацію, тому що ми б її не проводили, якщо б ви не приходили. Так, якщо немає дякуємо. Ну, питаннячка. Питайте нас щось, бо ми можемо розказувати про щось самі, таке. Руками. Таке. Таке питання. Що казали, персоні, чому вони так швидко зайшли? Що казали, хто здав персоні? Це таке питання. Пані Наталя, повернися. Повернися. Я як мешканка Херсону розуміла, що він здав, але хто його здав? Люди? Ні, ну по-перше, сказати, що зовсім злити місто ми не можемо, бо Золотоновський міст було дуже важкі бої. І дуже багато хлопців на Золотоновському мосту загинули, охороняючи це, і не пускаючи ворог один міст. Але їх було дуже мало. Його мали підірвати, якби тільки його. А ще й Гринічевську там. Це така історія, нема відповіді. І я вважаю, що по факту, дивіться, по факту, верхівка Херсонської обласної СБУ затримана як колаборанти. Ну, під час окупації, під час війни цієї не були затримані заступник і голова. Питання, хто їх призначив. І питання, як така служба, це у мене питання без відповіді, я можу тільки здогадуватися, як така служба могла цього не бачити. Питання було, в принципі, є до президента, до головнокомандувача за призначення, хто несе відповідальність. І це ж Херсоні не тільки ці люди, тут неоднозначні відповіді. І не тільки в Херсоні. Це не однозначні, однозначних відповідей зараз немає, тому що навіть військові експерти не можуть дати всі відповіді на питання. Я особисто знаю з 15-14 року до 17-го активно займалася волонтерством і вздовж лінії з Кримом. В степах було повно різних військових частин, Херсонщина була закрита. Захищена. І хто дав команди повідводити, це теж питання. Бо на момент вторгнення було дуже мало військових. І чому загинули, і бої за міст були, ну їх там було, ну... Трошки одиниці без зброї. Але ви знаєте, для мене це питання навіть не хто призначив оцих кількох. Ми дійсно працюємо дуже давно, і працюємо ми офіційно, як громадська організація. Я навіть не можу вам порахувати, скільки разів до мене в офіс приходили СБУшники. Я зараз тут буду казати перший раз. Я хотіла про це навіть якийсь пост, якусь розповідь зробити, але маю нагоду сказати це зараз. До мене приходили постійно як на роботу. А ми культурна організація, ми займаємося культурою і мистецтвом. Але не дай Боже, у нас якийсь проєкт, чи до нас приїхав хтось, якась там делегація, чи якісь гості. Приходили іноземні. Хлопці іноземні, так, іноземні. Просили написати якийсь папірець, на якому я мала розповідати, хто то був. Я кажу, так, у нас все відкрито, у нас все написано в соцмережах. Була така людина там, з такого-то посольства. Людина приїхала познайомитися, не тільки до нас, там, до інших організацій. І от там були такі, знаєте, такі, коли мені пропонують написати, обов'язково від руки, написати папірець, підписатися якимось конспіративним ім'ям, типу там Біата чи якось так, типу, я стучу на себе, під псевдонімом якимось, і вони це підшивають десь собі цей папірець. І це було ну тупо постійно. І для мене була дуже показова історія,
коли то вже було після 14-го року, коли мені подзвонив якийсь чувак по телефону, запропонував зустрітися, ну, розмова російською мовою. Ви ж займаєтеся культурою? Ну, займаємося. Ну, ви бачите, що в Херсоні коїться, що у нас там пам'ятники занедбані, от там фортеця, там не фортеця, а Екатерининський собор. Там є такі ворота, і там вже люди напісяли, там вже громадська вбиральня. От давайте... ви будете про це говорити, розказувати, як воно в Херсоні погано ставляться до спадщини, у вас не буде проблем з фінансуванням. Ми будемо вас круто фінансувати. Як... Ну ви ж бачите, що Україна робить, що от українська влада, що вона не дбає про те все. Ви ж можете про це казати? Ну один раз я на зустріч ніяко не пішла. А друга, третя розмова по телефону, людина була дуже нав'язлива. Я йому потім вже відкрито кажу, що ви мені пропонуєте якусь антидержавну, антиконституційну якусь діяльність. Я, ну про те я не хочу з вами говорити, я про те не буду з вами говорити. І потім до мене приходить СБУшник, буквально через кілька днів. Я йому кажу, слухайте, якщо хочете затримати диверсанта, який тут працює, давайте я йому призначу зустріч. Ви його заберете, його попитаєте, що він не мене хоче. Хай то буде ваша проблема. Ви чи собі там звіт якийсь зробите. Ну, чувак перестав дзвонити. І от тепер питання. Або вони мене перевіряли, або то була їхня людина. Я не маю відповіді. Може, його взяли. Як? Як? Розумієте? У мене дуже багато питань про те, що ну, реально ніхто не допомагав, а ходили і ото щось таке дивне намагалися перевірити 10 років. То могло бути і пропозиція співпраці на агресора. Але після того Стрімоусов поплив, виплив. А у нас був такий супервідомий колаборант, який вочевидно всі знають, це всі знають. Всі спілкувалися. Ми молилися за те. Ну, ми дуже на те сподіваємося. Але було видно, за чиї гроші він працює. І це якраз по часу співпадає. І у мене є таке враження, що вони шукали у тих агентів, які будуть кричати в інформаційному просторі, влаштовувати отаке, що бачите, що Україна робить, що тут все занедбано. Вони його знайшли, він почав працювати. Тому, ну, може і так. Але чому наші не погодилися на мою прекрасну пропозицію спіймати ворога? Спіймати агентів. В цих службах було і ще лишається, на жаль, не всі викриті, їх там час від часу викривають. Скільки у нас, подивіться, якщо так замислитися, скільки людей з російським громадянством у верхівках влади та Верховній Раді. Та у Верховній Раді, у військових цих вищих, на вищих штаблях. І в тій же ж самій службі безпеці. Ну тут питання взагалі ширше треба ставити, на мій погляд, тому що чому це взагалі зараз відбувається таким чином? Чому в нас армія була знекровлена? Чому кожен президент до цього долучився України? Це ж не вчора і не рік тому сталося. Чому Україна зброю ядерну здала за безцінь? Чому Чорноморський флот фактично подарували так? Чому вони до 14-го року російський флот стояв у Криму в більшій кількості, ніж український? Ну, на яких таких засадах? Де українська зацікавленість? Ну, чому Крим здали без жодного пострілу, хоча там двоє було загиблих? Тобто тут треба аналізувати це ланцюжок. Це почалося не вчора, і не 24-го. Таке ще може. А можна ще деталі? Цікаво, а як ви пояснюєте таку жорстокість росіян? Бурятів ти кажеш, бурятів. Я там не тільки буряти. Які прийшли в Херсон, маєте цю інформацію. Є у вас розуміння, чому вони
Ну, це не одна версія, що їх, ну, мама народила саме так. Але якщо це стосується військових, то ми ж знаємо, як устроєна російська армія, дідовщина, все це інше. Коли людину пригнічували саму завжди, коли він має людину, яка залежна від нього, чому він не зробить з людиною те, що робили з ним самим? Ні, але почекай, от історія про бурятів, які вдома. Ой, бурятів, які, да. Ось історія про бурятів, які вдома, бо це було написано в хроніках, але особиста моя зустріч з бурятами, коли вони в маленькому магазинчику біля мого будинку, вони зайняли, там було два закинутих заводи, і вони зайняли спочатку один, потім інший. І приходили купувати зайки собі їжу, бо голодували пацанчики. Заходили вони до дівчат, дівчата працювали по дві, тому що вони їх боялися, цих хлопців. Хозяїн закладу був проросійський, в нього був бізнес у Криму. І він казав, що вони будуть працювати по одні, тому що, ну, хлопці їх захистять. Він не розумів, що дівчата бояться саме цих хлопців, які до них до магазину заходять. І якось я, ну, як моя мала каже, мама, в тебе словесний понос, тебе зупинити неможливо. І якось я зайшла в той магазин, коли там були ці хлопці, які прийшли по їжу. Був один бурят, який був мені отак от роком, кремезний такий. І другий був дагестанець, височенний, вони в балаклавах з закритими обличчями. Я не пам'ятаю, на жаль, зараз, як вийшла розмова, чому я вступила з ними в діалог. Але на емоціях я дуже емоційна людина, мені не треба було виходити в місто, бо оця надпись я вас ненавиджу. Тут на лбу проступала. Бігущий строкою. І я на емоціях таким кажу, хлопці, їхали б ви звідси. І цей бурят мені каже, а я тут вдома. І якщо вам щось не подобається, то збирайте речі і їдьте самі. Я така недобра, кажу, а чи вмієш ти, хлопче, плавати? А він каже, ні, не вмію. Я кажу, саме час навчитися плавати. Утікати ви будете через Дніпро, а Дніпро тут широкий. Продавчиня, яка стояла поруч, вона була біла, як стіна, тому що ми не знали, що за цей мій виступ я можу отримати. Це був перший виступ мій. Другий був, коли під балконом, я в хроніках я це не писала, але пані Олена в своїх вищих постах про чмоні космодесантники, значить, там це було. Коли в тебе під балконом знаходиться військова частина кацапська, ти чуєш все, що там відбувається, і шостого поверху, отак ти бачиш, що там відбувається. Ритуал був такий, їхав, працював двигун, відчинялися ворота, виїжджала або заїжджала машина. А тут відкривається ворота без характерного звуку двигуна. І я ж, а у мене там такий був наблюдательний пункт за чмонями. Там висіли іграшки дитячі і шторка, щоб не було видно, що я там стою і розглядаю. І я так піднялася і виглядаю, що, ну, що ж там таке відбувається. До вишедшого космодесантного молодого чоловіка. Під'їхав дядько на велосипеді і достає маленькі такі пакуночки, біленькі. Я думаю, що це був не ванільний цукор і не дитяча присипка. Тому що після, через деякий час ці хлопці чомусь починали будувати якісь странні архітектурні споруди там на території, тягати якісь шини, щось там, укріплення якісь робити, які дивились на глуху стіну. То знаєте, як були такі експерименти, якщо павуку додати до харчу ЛСД чи щось, він починає по-іншому плести павутину. Це було те саме. І вони грали половину цеглини червоної у футбол. Зайняті були хлопці. І якось я зайшла, значить, в магазин. Я стояла, болтала з дівчатками цими, і у них був Wi-Fi. Вони мені дали пароль, і я там тихесенько собі виходила в інтернет.
під'їхав бронетранспортер, або ну, я це бронік, да, під'їхав, і знову вийшли два хлопці, і було зрозуміло, що це керівництво цих чмонів. І вони такі, а вони дуже такі намагались бути чемними, дуже такі виховані хлопці. Командир в них був ну, гарної структури, цікавий дуже чудак. Відрізнявся від них, і він так, проходьте, будь ласка, до магазину. Я ні-ні-ні, кажу, я тут пустую. Ні-ні-ні, проходьте, я ну, думаю, ладно, не відчепиться, зайду до магазину. І він заходить в магазин, там же ж білі, як з них дівчата, і вони кажуть, ну, починається знов та сама розмова, що чого нас боїтеся, ми прийшли вас захистити. Та от, якщо що, стучіть нам у ворота, якщо якась ситуація, наші хлопці вийдуть і вас, типу, захищають. І тут я не витримую, кажу, якщо вони прийдуть під дійством наркотичних віществ. Вони говорять, а що, що ви так вирішили? Ну, бо я бачила, як він їх привозили. А він так каже, ну що, ну що, ну що, ну дівчата, в сім'ї не без урода. Ну, не хвилюйтесь, я все вирішу. Ну, після цього мого меседжу. І ще деяких ситуацій я змінила житло. Я переїхала із своєї хати, але в хроніках цього видно не було. Я про це не писала, і я їздила додому, робила фотографії свого там своїх квіточок, рибочок, щоб мала моя перша, ну, вона перевозила мене з цієї хати до іншої. Вона слідкувала за хроніками, і вона казала, ну ти геній конспірації. Там не було ні одного слова, і багато людей. Ті, хто знали мене і мою історію, дуже знали мій характер і мої маршрути, вони відслідкували, що дуже часто в хроніках з'явилося слово «річковий порт». Саме тоді я переїхала до річкового порту в мешкання своєї подруги. Це була одна з причин. Друга причина – це було два захоплені заводи, на яких були ремонтні бази. І було зрозуміло, що якщо наші будуть хаймерсами їх бомбити, то здетонує снаряд, а це прямо під балконом. Ну. І третя була причина, коли мені людина, яку я знала 20 років, запропонувала вийти працювати на Кацапське телебачення. Людина, яка знала мене, яка читала хроніки, яка знала мою проукраїнську позицію, і я зрозуміла, що ну, він знає, де я живу. Бабки біля під'їзду, то лютий ворог, які не здоровались зі мною дуже багато років, от тільки після того, як я стала мелькати на нашому телебаченні, і вони скажуть, що ми нашу Мікуцьку бачимо в телевізорі частіше, ніж в хаті. Я зрозуміла, що якщо зайдуть і у бабок спитають, де живе вона, скажуть. Але ти все одно дуже смішно переїхала. Тому що ти приїхала, диви, отут хроніка за твоєю спиною. Це те, що у затіряного міра знесло дах. Так. Вона переїхала до готелю. З вікна мого помешкання був видно готель, який носив назву «Затеряний мір», це була власність Сальда, нашого мера-колаборанта Гауляйдера. І там мешкали фебуси і жінки легкої поведінки. І якось, але дуже така цікава історія, значить, вже ми знали, що в Україні є хаймерси, що, як вони працюють. Вже декілька вибухів по місту хаймерсами було. Був інтернет кацапський, всі були, ми вже були на зв'язку. І тут, значить, я вишиваю хрестиком на балконі. Змінилась майстерня, стала менша площа балкону, але я вишивала хрестиком сорочку. Такий грохіт, ну, дуже гучно було. Я коли пишу малів у телеграмі, що щось у нас дуже-дуже громко, дуже. Коша десь заховалася в хаті в однокімнатному раю, я її шукала потім хвилин 40. І мала пише, мама, прилетіло в порт. Мама, подивись, що у вас там? Я говорю, та нічого, я тут вишиваю хрестиком тут на боку.
Я виглядаю з балкона на по діагоналі направо, на землі лежить чоловік, закривши отак голову руками. Ти що, нічого? Ну, чудак лежить там. Нічого не знесло. Він пише, що дим, пожар, там щось там. Я виглядаю з другого, в другу сторону, а там, значить, балкон під таким кутом, що той затеряний мір, тобто закриває дві туполі такі величезні. І я так корпус вивалюю за балкон, дивлюся, і що там нема даху. Дах зірвало в прямому смислі слова. Я кажу, ой, щось там з затеряним міром трапилось, щось в нього з даху нема. Вийшла з подругою, і я за подругою, бо вона мешкала в будинку, який отак поруч з тим затеряним міром. Я впевнилась в тому, побачила своїми очима, як вправно працює Хаймарс. Бо він влучив туди, куди повинно було йому влучити. Фасадна частина в будівлі лишилася цілою. І якщо ти не знаєш, що трапилось, то проходячи повз по вулиці, ти не розумієш, що відбулося. А у вас навіть вікна не було? Повипувало вікно в домі напротив, дев'ятиповерхівка, тільки в під'їздах. Все, у нас не повибивало вікно, нічого. І дах затіряного міру злетів у двір, де жила моя подруга. Наприклад, подруги вдома не було. Я їй телефоную, кажу, ти вдома, а ми ходили, це був той день, коли я ходила вчитися малювати маслом. Так, і вона... Так, Інна, може будуть ще питання, а ти історію життя розповідаєш. Я попрошу, будь ласка, останнє питання, а потім ми можемо випити каву і вже спілкуватися якось більш на формально. На питання, хто злив Херсон, я скажу, не ми. Ну, на реальні час. Пані Олено, до вас питання. Повертаючись до культурного життя Херсону і до попередніх поколінь, як ви казали, ту тему, 10 років тому назад ви робили культурного Херсону. Я так. Була на її презентації, рада вас бачити, рада, що ви таки вибралися звідти. Після перемоги, після війни, хочете повторити? Я думаю, що це буде цікаво. Це цікаво, але це супер зараз для мене складне питання. Це те, з чим я, ну, власне, живу останній вже скоро рік, тому що легше мапувати буде наших в різних країнах. І оце питання, знаєте, наш психолог, який слідкував за нашими зумами, де у нас, ми почали зустрічатися щоп'ятниці, спочатку один раз спробували, ще це було десь у квітні, здається, зібрати людей наших в зумі, які роз'їхалися, і поговорити. Ну, перше питання, ти де? Ну, а далі все по плану. Ну, потім почали на наш, ну, ми дуже здивувалися, але й херсонці почали долучатися. І це було теж дуже проблематично, тому що була оця страшенна напруга між тими, хто залишився, і тими, хто поїхав. Ви нас кинули, ви не знаєте нічого про нас. І ті, хто поїхав, розумієте? Тобто напруга була у відносинах, ну, просто страшенна. То була така прірва. Але наші почали долучатися. І ми почали будувати оці місточки. І наразі, коли наш психолог... і у нас виникла традиція, яка називається «П'ятнічні зуми». І насправді саме ті, хто був в Херсоні, залишаються зараз там. Вони сказали, що то їм дуже потрібно. Але наш психолог, який слідкував, ну то теж один з наших активістів, він такий, він психолог, але він і в перформансах бере участь, ну коротше, така своя творча людина. Мій однокласник. Він каже, що є таке, знаєте, відчуття, що є певна точка неповернення, от не таке в дужках. І ми можемо говорити про те, що буде далі, але це, якщо ми впевнені, що буде це повернення. Зараз це реально така точка неповернення, і це таке в дужках «не». Це дійсно найболючіше, найгостріше питання. І на зараз, ну, наша красоцька тусовка, ми мали в Одесі на цю тему цілу дискусію на півтори години. І от
на питання, а що робити? От всі поїхали. Ну зараз то є культурна пустеля. Знаєте, що є Олешківська найбільша в Європі пустеля. Отепер то культурна пустеля. Але все одно були люди з управління культури, до речі, які коли, по-перше, вони залишалися, вони не виїхали, а по-друге, як тільки Херсон звільнили, вони реально перші бігали і знімали оті бігборди, на які ну, ми всі не могли дивитися. Ото сапками, як завгодно, але відшкрябували. І зараз люди вже почали повертатися, при тому, що дуже небезпечно, супер небезпечно. Але поїхала в Херсон начальниця Херсонського управління культури. Вже почали потроху, ну зараз всі дуже зайняті гуманітаркою і тим, як рятувати життя взагалі. Що робити, от ви кажете, культурна мапа? Але ми маємо наразі два пограбовані музеї, і до обох музеїв у мене є дуже великі питання, як так сталося, величезні питання. Ми маємо, ну, можемо про це вже говорити, вбитого художника В'ячеслава Машницького, який зробив перший в Україні музей сучасного мистецтва перед Пінчуком, він ще його відкрив. Це було маленьке, квартирний такий простір, але йому подарували, відкрита група зібрала фантастичну колекцію робіт, йому подарували, і це було таке постійно місце, таке тусовки. І от він залишився в Херсоні, він чекав деокупації на дачі, багато херсонців виїхали на дачі. Він пропав, зник, і коли друзі туди поїхали, знайшли, що вкрали човен і в будинку сліди крові. І наразі невідомо, де він. І ми розуміємо, що його вбили за той човен. Тому що, як Інна казала, вони тікали через Дніпро, і за лодку вони, за човен вони вбивали. Готові були вбити і вбивали. Значить, вони, які не вивезли, вони просто розстріляли. Тобто, зараз така ситуація, що ну важко говорити, хто повернеться і хто буде робити ту культурну політику і ту культурну мапу. Я б зараз говорила більше про те, чим займається пані Наталя. Про документування військових злочинів, у тому числі проти культури. І після процесу, коли це буде задокументовано, от зараз це найважливіше. А потім ми будемо думати, що там залишилося, і робити якесь дослідження, культурну мапу. Для мене то вже, знаєте, наступний крок, наступний етап. Я не думаю, що зараз потрібне от такий формат, як у нас був. Розумієте? Бо він був класний. Ми робили таку аналітику. Але зараз, ну, наприклад, до теми вишиванок зараз швиденько повернуся. Станіславська бібліотека. Станіслав – це село, в якому ми жили місяць перший в окупації. І коли я зараз від Альони Маляренко, нашої прекрасної журналістки, отримую відео, такі тазики, вона в ньому щось там намагається відібрати. І виявляється, що ну, орки влаштували в Станіславі бібліотеці там якусь щось своє. Здається, там теж катівня була. Катівня там теж була. І у них в бібліотеці були вишивані сорочки. Частину покрали, а частина лежала брудна просто на підлозі. Вона то забрала додому, а коли почала прати, зрозуміла, що то кров. І тими сорочками, ну не знаю, що вони їм робили. Але вона намагалася відібрати з них кров. От тепер, яке культурне мапування я маю робити, і якщо я маю наносити на культурну мапу, наприклад, Станіславську бібліотеку, яка була катівнею, і в якій така ситуація. Скоріше тут йдеться про аналіз, ну, має бути, мабуть, аналіз того, що ми маємо, що залишилося, в якому воно стані. Але я б не називала то культурною мапою. Я тут підтримую, дуже важливо для нас всіх зробити дослідження, аналіз нанесеної шкоди. А для цього, ну це краще дерево. Так, філармонію було, наскільки я пригадую. Так. Диригента. Так, почалося директора. Так, диригента, так. Я твердо знаю, що диригента. І теж за відмову нам його працювати. От. А чому важливо? Тому що ну, це дуже, дуже правильне, таке глибоке питання. Mm-hmm.
оцінка нанесеної шкоди, вона може бути елементом доведення факту геноцида проти нас як народу. Тому що культура – це, ну, один з найважливіших елементів, який відрізняє один народ від іншого. А цієї оцінки поки що немає. І ви знаєте, говорила з нашим управлінням культури, тому що мої колеги з Києва, фотографи, які зібрали прекрасний фотоархів, ворархів, він так і називається, фотографічний, вони захотіли зробити в Херсоні фотовиставку. І ми з ними вирішили, що то буде не про війну і про страхи війни, бо херсонці того надивилися, а що це буде про те, як вся Україна підтримувала і чекала, і що для того робила. Ми вирішили, що та виставка буде в приміщенні залізничного вокзалу, бо то є більш-менш безпечне місце. І там є хаб зараз, який працює, такий пункт незламності. Що це буде там? Але коли я питала наших херсонців, де можна це зробити, вони кажуть, ну, Лена, вибач, ми зараз просто не можемо зайти в галереї. От у нас є там кілька галерей. Бо без розмінування, без перевірки, туди заходити не можна. Але коли культура подає заявку, будь ласочка, розмінуйте нам виставкову залу. Поки що кажуть, що, вибачте, пріоритети. Ми поки що галерейки в Херсоні, і я, ну, я людина, яка обожнює галереї, культурні проекти, яка тим живе. Але я розумію, що вони праві, що ми можемо почекати. Ну і все-таки перше, щоб я робила, отак, як ти кажеш, аналіз нанесеної шкоди. Бо те, що, як мої колеги, які кажуть, що робилося з курганами в Херсонській області, які, ну, насправді теж об'єкти, як вони всі пориті, і з них там зроблені траншеї, укріплення і все таке. Тобто перший етап, то може бути першим етапом, але культурна карта – то інструмент бачення майбутнього насправді. Коли ми ту першу робили, про яку ви згадуєте, вона була насправді такою фіксацією і презентацією Херсона. Дивіться, ми таке маємо. Зараз, якщо ця культурна карта буде, то перше буде дослідження і фіксація. Потім найскладніше аналіз ресурсів, які ми маємо. І тут ми точка неповернення, щоб втратили. Але знов таки. Один з моїх тотемівців сказав, що про те, що кілька генерацій було, та що ніяких проблем. Ця генерація поїхала. Ми просто розкриваємо цю бульбашку, яку ми називали там культурною спільнотою Херсона на цей момент. І починаємо працювати ширше, тому що, напевне, знайдуться люди, які захочуть приїхати, допомогти навіть з інших міст, і то буде окей. Тому що, Андрій, хто там знімав для Давоського форуму? А, він вже побіг. Приїжджали знімати двоє художників з Києва, фотографи і відеохудожники для форуму в Давосі, там, де буде представлено те, що відбувається в Україні. Вони це знімали в Херсоні. Вони просили контакти людей, які пережили катівні підвали, для того, щоб теж записати ці свідчення. І от зараз, ну, то є відеохудожники, то є митці, але вони теж працюють з документацією. І тут оця вся історія, вона зараз працює, ну, трохи по-іншому. І після того, як ми відпрацюємо оцей етап аналізу ресурсів, ми побиємося між собою, ясно, що, тому що хтось каже, знаєте так, ті, хто поїхав в інші країни і захоче там залишитися, іде вслід за русським кораблем. Ну, є така думка. Але людина має право вибору насправді. У когось діти різні ситуації, абсолютно. Так, як і наказала. І можна бути там, працювати. У мене є мої волонтери і тотемівці, які з Канади пишуть мені щодня. Лена, я знайшла роботу. Куди задонатити? Оці нормальні, оцім може. Люди спеціально їдуть, знаходять роботу, щоб допомагати. Тому що тут вони цього не можуть робити. Аналіз людського ресурсу, потенціалу, буде навіть складнішим для мене, ніж аналіз нанесеної шкоди, бо у нас є партнери, які то зроблять професійно, красиво, і ми будемо все знати.
Але що робити з людським потенціалом, ми будемо над цим сильно дуже працювати. І ще хочу додати трішечки культурний простір. Війна змінила моє відношення до культури і моє відношення до професії, якою я займалася. Я дуже багато думаю про те, що навряд чи я зможу водити екскурсії містом. І це боляче і страшно. Тому що, не тому, що я не хочу, або не знаю, або не буду, просто не буду. Тому що, йдучи містом, я знаю міста, де були катівки. Я знаю ті будинки, мимо повз которих я не можу пройти. А я знаю, що там мордували моїх друзів. Чи це є вплив війни на культурний простір? Я вважаю, що є. Я на сьогоднішній день, я не знаю, що з цим робити. Ну, в мене є друг-психолог, він витягне мене з цього стану. Але таких, як я, багато. Це ж не тільки я. Так це моя професія, це моя робота, це моя професія. І кого я приведу? Ті, хто були, дівчата були в мене на екскурсіях, вони мене знають. Я дуже емоційно розказую з любов'ю до свого міста. Саме так, мабуть, буде відбуватися з тим болем, який я пройшла в цьому місці. Може, це виправиться, цей стан мій, може ні. Але це дуже, і я ж не одна така. Коротше, питання занадто глибоке. Дуже глибоке. Знаєте, вчора відкрила Інстаграм, що він булькає, подивитися. А там такий красивий ролик. Ми живемо одним днем, ми не знаємо, що буде завтра, але ми молимося про те, щоб завтра просто було. От давайте жити цим одним днем. Щось таке, типу, мотивуюче відео для українців. А про стратегічне планування, я з ним, знаєте, я не можу себе примусити жити одним днем. Отака голова. Але що з цим робити, ну реально поки не знаю. Знаєте, порадьте. Так, ми будемо раді. Я знаю, що це треба абсолютно робити, доведеться, і кожен має робити своє, запаралелювати процеси. Хтось має злочини проти гуманітарного права міжнародного фіксувати, а хтось має думати про майбутню культурну карту персону. А ви знаєте, Антон, зараз буде тобі останній, мабуть, коментар, але важливий. Ми оце обговорювали нещодавно там на нашій цій тотемівській тусі. Коли от про це бачення майбутнього говорили, один наш дизайнер, художник, він сказав, що от за такими ініціативами, як оці самоорганізовані спільноти, якими ви вирішили, теж трохи промапувати, я так думаю. Оцими проєктами ви теж робите трохи мапування, то, що є тут, хто до вас приїхав. І він каже, що за цим взагалі він бачить майбутнє, тому що саме такі культурні, такі очагові такі ініціативи, в принципі, вони і раніше виконували багато функцій, які мали старі, там, типу, Союз художників виконувати, вони все одно робили оцю справжню культуру. І що після перемоги, коли це все стабілізується, отакі очагові ініціативи, такі групи, вони насправді мають стати більш видимими. Ви вже біжите попереду, розумієте, що ви... Ну, ви і так попереду завжди були. Але те, що вони зробили зараз, оці культурні штуки, які не зламалися, які утримуються, от вони можуть стати такими точками опори для нас. І може це буде таке мапування потрібно буде по всій країні. Але вони то вже роблять, ми вже тільки так доганяємо. Ми тут пристроїлися. Ми тут пристроїлися. Так, дві години ми тут послухали, поговорили. Всім вам дякую, що прийшли. Я думаю, що ще є там півгодинки неформально поспілкуватися. Що далі? Дякую, Тетяна. Дякую вам. Дякую вам за вашу роботу. А це Суворов, його теж вкрали. Тоді він ще був. Але добре, що забрали. Дякую. Вони ще не забрали барельєф. І пам'ятайте, будь ласка, це така
настанова вам, що ЗСУ можна підтримувати грошима, а культуру просто своїм присутністю на подіях. Дуже вам дякую. Ми дуже вам дякуємо.